У Запоріжжі завершив роботу 15-й всеукраїнський мистецький пленер «Хортиця крізь віки 2020». Звітна експозиція рекордної кількості учасників була представлена у галереї Запорізької обласної національної спілки художників України лише один день. Своє бачення «Хортиці», крім господарів пленеру, також представили митці з кількох міст України – Києва, Харкова, Чугуєва і Львова. Завжди велике задоволення отримуєш від того, коли на наші різні місця, на якісь такі об'єкти, які ми добре знаємо, можливо, ми вже навіть перестаємо помічати красу цих місць, коли свіжим оком талановиті митці не тільки дивляться, а ще й відображають на полотні, з'являються шедеври. Кожного року учасникам, крім традиційних місцевих та виїзних локацій, пропонують побачити нові ракурси Хортиці. За умовами пленеру, організаційний комітет має відібрати по дві роботи від кожного автора, аби залишити в експозиційних архівах. Решту робіт художники заберуть додому. У Запоріжжі цьогоріч залишилось 76 робіт. Киянка Оксана Свіжак із задоволенням прощається зі своїми творами, які відзначили організатори пленеру. Це картина написана у місцевому кінному театрі та робота, на котрій зображена баржа, що рухається по Дніпру поруч із запорізькими рибаками. Я була минулого разу роки 2 тому, це було літо, зараз я тут на осені. І взагалі зовсім з новими враженнями через те, що наскільки так взагалі станом з природи змінює враження. Воно навіть взагалі здається, якщо ти тут якби вперше, так, і ти взагалі знаходиш десь такими з куточками. Ти і якби бачив їх, наче ну вони взагалі такого з повністю якби зміненим станом. І це завжди такого дуже цікавого саме з повернення, щоб побачити з якимись новими з очима. Місцева художниця Наталя Дерев'янко бере участь у домашньому пленері не вперше. Каже, цього разу знову шукала для себе нову техніку виконання робіт, а також нових друзів і однодумців. Спілкування – це завжди-завжди дуже важлива така річ. В спілкуванні народжується якраз та істина і той пошук творчості, яку ми якраз і намагаємося відшукати, створити в нашому місті і, напевно, підтримувати. Ну, тому що Запоріжжя ну, не може похвалитися такими подіями, як пленер. Тим більше, ну, цього року він не міжнародний, але все одно всеукраїнський, тому я думаю, що це знаково. Корисною задля зростання власних практичних навичок вважають експозицію учениці місцевого вищого професійного училища, майбутні живописці-флористи Анастасія та Світлана. Виставка дійсно вразила своїми роботами. Роботи різнопланові. Нам є тут чому повчитись. Хороша виставка. Дуже гарна виставка. Для нас все нове та справді цікаве. Ми стараємось тут часто бувати, але ця виставка особлива. Пленер «Хортиця крізь віки» проводиться з 2003 року. Його головне завдання, кажуть організатори, відродити інтерес до історії славетного острова. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.